Друзі, доброго всім ранку. Зараз знаходимося возле нашого табору біля Верховної Ради. От тут, до речі, дуже багато поліцейських, дуже багато поліції, Нацгвардії. Вони там поховалися трохи далі від цього містечка. І є інформація, що вони зараз будуть планувати якісь заходи, як вони кажуть, по забезпеченню громадської безпеки. Але я бачу, що хлопці готові, і тут, ну, нічого такого зараз не відбувається. Я сподіваюся, що розуму наших правоохоронців буде достатньо, щоб цього не проводити. Ну, це ще раз підтверджує, що в країні зараз іде контрреволюція, фактично. Іде відкат від тієї ситуації, яка склалася після Майдану, і тих завдань, які наш народ поставив до президента і нового уряду. І я сподіваюся, що нам хватить зусиль, хватить терпення, розуму, щоб всіх барих від влади, які вже четвертий рік нам розповідають, що у них щось виходить, але у нас насправді нічого не виходить. Отак от цих ворих від влади ми відорвемо. Зараз будемо питати поліцію. Шановний, ви можете якимось чином пояснити, чому лагерь оточений? Що тут відбувається? А де оточений лагерь? Ну от з тої сторони... Громадян, так біжіть на ту сторону, запитайте. Ні, а там, от смотрите, 6 автобусів стоять. Так ідіть, запитайте їх. Так вони кажуть, що якісь заходи. Які заходи? Ви приймаєте участь в цих заходах? Перепрошую, ми зараз з'ясуємо, що вчора поставити джерел. Зверніться в головне управління, центр зв'язків з громадськістю, вам надати всю інформацію. Я розумію, але навіщо ви тут знаходитесь? Вам кажу, ми тут знаходимося для охорони публічного порядку. Публічний порядок? Да. Так, а що, і безпорядок якийсь? Я вам ще раз поясню, будь ласка, не заважайте. Ні, я не заважаю, я вам... Ви стійте собі, знімайте, я ж вам не заперечую. Ви щось плануєте робити? Якийсь штурм, щось таке? Ми зараз стоїмо, забезпечуємо. Який штурм? Ви ж бачите, що ми з'ясовуємо зараз. Ви знаєте. Що? Що ви кажете? З'ясовуємо. Що ви з'ясовуєте? Що? Що ви з'ясовуєте? Ну дивіться, зараз з'ясовуємо, чому не пропускають людей. Ні, ну людей не пускають, тому що вони бояться, що ви зайдете. Ми? Так, звісно. Так, не пускають. Ні, ну вам, ну, вас, що думаєте, туди пустять? Вас не пустять. Тому що до вас нема довіри, вибачте. Ви вже не перший раз це робите, заходите і людей потім б'єте, виганяєте з лагеря. Що? Чим? Ну, зараз нічим, а вночі ви приходите з кійками і з газом, що не було це? Що, чекай, що не було це? Це було вже три рази. Навіть на прошлій неділі було. В смислі, тому що холодно. Да. Так, будь ласка, скажіть, що ви плануєте? Ні. Я... Ну, тільки що, батьки. Не соромно, зай зовсім, так. Да. Соромно. Все побачили? Все побачили. Все довольно, з фотографова там вже є. Ні, скажіть, будь ласка, що ви плануєте робити, щоб вони були готові? Ну, нас люди питають, що нам зараз робити? Очікують як що робити? Стійте, ми стоїмо, дохороняємо. Тобто ви не плануєте нічого робити, так? В смісі, я не планую. Ви не плануєте? Я вам ще раз кажу. Я працівник Печерського управління, знаходжусь тут для охорони публічного порядку. Все. Якщо у вас якісь цікавлять подробиці, зверніться в центр громадських зв'язків. Тобто ви не плануєте заходити в лагерь? І вам нададуть свою необхідну інформацію. Все, я вам ще раз пояснив вже. Доходчиво. А зараз ви мені як громадянину не можете пояснити свої дії, так? І свої плани. Ні, ну скажіть, я що... Я вам пояснив. Тобто звернутися до головного управління... Так точно. Понятно. Ви не чуєте, я вам поясню, де чому ми знаходимося, ви не слухаєте. А ви задаєте, я просто... задаєте якісь запитання провокативні. Ні, я хорошо, я не буду... Щось би планували. Ми, по-перше, були спецзасоби. Так. На мені немає, не броні? Ні, ви немає. Там стоять люди, декілька автобусів з нас... Нацгвардія завжди заступає. Я розумію, але вони за спецзасобами, вони очікують якоїсь команди. Нацгвардія завжди заступає на охорону громадського порядку. Вони не виведені, вони зараз знаходяться в розположенні своїх автобусів. Ну я розумію, так я хочу от вас почути, як представника, я так розумію, поліції, так? Так, так. Плануються якісь заходи стосовно цього табору або ні? По охорони громадського порядку. Тобто ви не плануєте заходити в лагерь? Те, що мені доповіли, те, що я виконую свою функцію.
Тобто ви не знаєте? Яку поклали на мене моє керівництво. Це безпосередньо, щоб не було ніяких конфліктів. Ні, конфлікт ви... Ну, я розумію, ну ж не кожного дня. От чого саме сьогодні ви тут присутні? Сміна моя. Тобто ви на сміну прийшли, щоб заблокувати цей лагер, я так розумію. Так, а що ви тут робите? Що в мене тут написано? Поліція? Шановне, я вам пропоную. Це що, це єдине місто в Києві, де повинна робити поліція? Не єдине місто. Ну так, а чого ви саме тут? Там, де потрібна робота поліції, везде працюють працівники поліції. Я вас не розумію, вибачте. Вас більше, ніж народу. Ви бачили, та... А ви знаєте, що з моєї пенсії, з моєї зарплати вам йдуть гроші? Я ж теж плачу. Ну, так вас більше, ніж нас. Я ж теж плачу податки так же само, ну, як і ви. А для чого так багато оце поліції? Я не розумію. Друзі, ну я ще раз повідомляю вам, що ми знаходимося біля Верховної Ради. Тут якісь непонятні дії поліції. Декілька загонів наших нацгвардійців. Навіщо вони тут? Що вони планують робити? Вони не пояснюють. Є інформація, що правоохоронці запланували сьогодні штурм і якісь дії стосовно хлопців, які зараз знаходяться в таборі. Я буду сподіватися, що у них розуму хватить не робити цього. Дуже багато швидкої допомоги. Що ви кажете? Машини швидкої допомоги дуже багато. А навіщо вони тут швидкої допомоги? А скільки швидкої допомоги тут? Не машини, а воєнних там таких машин. Там. Може, для депутатів привезли, вони щось там погано себе відчують. Наша влада вже готова вивозити тут до вас. Вам шкода їх? Депутати сьогодні. У нас же народ джерело влади. Ні, це безперечно, просто ну. Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, що саме відбувається. Чому? Навіщо вони це роблять? Що відбувається на тих людей, які стояли там на сході і свою голову підставляли під снаряди, захищає свою землю, а тут їм місця немає на землі. Ну, тут видите, вони не ж... мають права стояти на своїй землі. Вчора Петро Олексій сказав, що в країні все добре. Угу. От, він йде на другий президентський срок, тому що він ніколи вибори не програвав. Петро Олексійович добре, ми не сумніваємося. Він усе плохо, йому хорошо. От скільки було журналістів, усі бачать, що робиться в центрі міста, в центрі столиці України. Але ні один журналіст не запитав, чому стоять люди. Я у вівторок на п'ятий канал сказала. Вони ж всі ж куплені. Вони прийшли і запитують, а що тут сталося, що тут робиться? А я йому сказала, а ви запитайте у президента, що тут сталося, що тут робиться? І скільки отут народ буде стояти? Чому народ стоїть 4 місяці? Правда, показали? Я думала, не показали цей ролик. Показали. Ну, я думаю, що президент щось таке розповів, що у нас є демократична країна, все добре. І... Він сказав, що зарплата піднялась, ВВП піднялось і в нас все добре. Хто-то получає 19 мільйонів премії, 500 тисяч зарплати, а хто-то получає 1500 з пенсії і 2-3 тисячі зарплати. От поділить, середній у нас хороший. Ну, у нас ще є генеральний прокурор, який каже, що видите, кожен українець може дозволити собі відпустку на Сейшелах. Ну, я б, чесно кажучи, бажав, щоб так було. Ну, я теж хотіла б на Сейшелах побувати. Наш є слуга народу, яка сказала, в неї знайшли золоті там слідки, і євро, і доларі. А вона каже, ну що золоті слідки? У кожного українця у хаті є золотий слідок. А я кажу, ви знаєте, через місяць шукаю, не можу знайти, видачі вкрали. Понятно. Ні, у мене ні, тут вже. А ці міліціянти думають, доки цей Порошенко вже буде нас і людей мучити. Вони мовчки самі собі думають так. Вони то зобов'язані виконувати команду, але сам собі думає. Не давайте так. Я можу від вас отримати чітку інформацію, що ви зараз не плануєте будь-які. Ваші речі, будь ласка. Шановні. Я тебе за своїми вогами. Будеш пляжу, приходи мені до постоянку. Хлопці, можете щось прокоментувати? Навіщо ці хлопці тут стоять?
Що, навіщо сидить поліція зі стоїть? Що вони вам кажуть? Що, щось... Вони кажуть, що ми охороняємо вас, вас і громадський порядок. Це правда? Ми свій порядок охороняємо. Ну, правильно. То зараз штурму немає, да? Не було? Поки що ні. Слушайте, питають люди, потрібна допомога? Потрібно приїхати з вас підтримати? Так, потрібна допомога. Потрібно, да? Добре. Ну, зараз дуже багато людей там цю інформацію отримує. Я так бачу, що не так багато людей. Так, туди у містечко поліція людей з містечка випускає, а всередину не пускає. Пускаємо? Ага. Пускаємо. Ми не здійснюємо пропускний режим. Будь ласка. Ну, я тільки так, а навіщо ви туди тут стоїте? Ну, ідіть. Та нема тут безпорядків. Ну, які питання? Тому що ми тут стоїмо, хай немає. Що тут? Скажіть, скільки тут було проблем за ці 5 місяців? Ну, є якісь повідомлення про кражу, про насильство? Нема. Так, а чого, навіщо ви тут присутні? Навіщо? Я поки не бажаю, але коли запитаю, мені кажуть, що це саме безпечне місце в нашій країні. Ну, взагалі-то. Тут, я так розумію, тут повністю демократія, повністю організований порядок і ніяких правопорушень нема. Зачем ви тут присутні бути? Взагалі не розумію. У вас що, немає до іншої роботи? Верніться, будь ласка, на Володимирську 15 з цим запитанням. Слушайте, я там, да, я там, да, і що, я там отримую, що от ви, ну, що ви тут саме тут щось робите? Що вони будуть розповідати, робимо, що... Ми робимо тут свою роботу. Це завжди одне теж. Хлопці, завжди. Я думаю, що ви теж повинні розуміти, що ми це робимо і висловлюємо свою таку незгоду з тим, що відбувається в країні, заради вас теж. Щоб ви так не стояли тут і не робили якісь дурниці, да? Людей тут провокували на якісь дії. Це ви так думаєте, ми не провокуємо нікого, ми стоїмо. Я розумію, зараз ви не провокуєте. А от ті хлопці, які там, от, ну, можемо з вами піти і побачити, скільки там цих хлопців, вони теж... А є хтось люди, хто хоче зайти сюди? Просто... Я хочу зайти, так. Да. Дякую. Да, привіт. Друзі, ну зараз лагерь підготовлений, хлопці підготовлені. Я так розумію, що ніхто не буде саме зараз такі глупості робити. От, якщо буде у них якісь дурні думки, то тут багато людей, які ці думки їм на місце поставлять. Зараз підемо, посмотрим, що. Що з другого боку? Ну, поки що тут спокійно. Бідні на гвардійці. Тут мерзнуть, охороняючи цих хлопців, барих. А наші депутати навіть не виходять до табору і не пояснюють, що тут відбувається. Навіть не реагують. Цікаво, як вони взагалі попадають до будівлі Верховної Ради, тому що, якщо побачите, тут ну, фактично заблоковані всі підходи. Є інформація, що використовуються такі підземні ходи. Да, і так наші народні избранники, ну, можуть попасти до будівлі і виконувати свої обов'язки. Я сподіваюся, що в майбутньому в країні це буде змінено і кожен депутат, кожен представник народу може попасти до будівлі цього, ну, важливого органу нашої державної влади відкрито, без яких таких спеціальних дій. От. Ну, для цього нам потрібно змінити цих депутатів і змінити цю владу. Можеш прокоментувати, що тут відбувається? Чому скора допомога, чому Нацгвардія оточила цей табор? Ми почули повідомлення сьогодні про штурм, і ми абсолютно поділяємо... Ми завжди будемо на стороні тих, кому загрожує розправа за їхні конституційні права. Тому
Я приїхав сюди одразу ж. Ясно, що дуже важко було добратися. Ви бачите, що відбувається по місту. Я думаю, що з цим також пов'язано, що люди не можуть добратися, зараз тільки доїжджають. Ну, да. Була інформація про загрозу штурму, і ми це пов'язуємо з кількома речами. Перше, це сьогодні закон про антикорупційний суд в Верховній Раді. Читання. Перше читання. Друга річ. Сьогодні в засобах масової інформації може з'явитися інформація щодо Пороха. Я думаю, що це теж могла бути у них спроба переключити інформаційні потоки. Але як би не було, ми з перших днів поділяємо абсолютно всі ті позиції, які тут висловлюються на Майдані, на площі Конституції. Ми, як рух нових сил, ми мінімізували свою присутність тут, але ми будемо завжди реагувати, якщо буде якась загроза штурмів і якісь фізичні дії щодо людей, які просто вимагають те, що вони заслуговують конституційно. Це перша річ. Друга річ. У нас, безумовно, зараз більше ми акцентуємо увагу на роботі в регіонах. І от зараз з Іваном розмовляємо, що нам треба просто більше координуватися з точки зору там, завчасного планування дій. Тому що, безумовно, Іван правий, якби тут було 50 тисяч чоловік, тут не було б ніяких спроб штурмів і розгонів. Тому ми будемо солідарні завжди з тими, по відношенню до кого буде відбуватися несправедливість. І те, що відбулося в Тячеві, я вас запевняю, це не є якась скоординована дія, от Іван підтвердить. Це будуть, я вас запевняю, що це просто буде зараз стихійно відбуватися по всій Україні прояви народного гніву. Сьогодні в Житомирі наші хлопці зайшли в міську раду, вивісили плакат. В інших містах вони вимагали прийняття відставки Порошенка, фактично. По відставці. І ну, це просто не спинити, тому що люди доведені до відчаю. І можливо, дійсно, ми там іноді люди не розуміють, як діяти, але вони будуть діяти на там, в міру свого бачення, відчуття і так далі. Тому це не спинити однозначно, і цей бунт буде продовжуватися. Ну, схаменутися видно, що не вдасться, тому що вчора ну, Порошенко абсолютно чітко сказав, що я сильний, як ніколи, за його думку, на його думку, буду йти на другий термін, в мене все гаразд. І вибори ніколи не програв. Да, і вибори ніколи не програє. Тому в нього все гаразд, а в людей немає за що ліки купити. Пенсії, самі знаємо, які тарифи, теж знаємо, які. Люди не можуть, чому така ситуація відбувається по всьому місту, що такі пробки. Тому що людей банально немає коштів поміняти літню резину на зимову іноді просто, фізично. Думаю, що проскочить, начебто весна почнеться. Вчора я бачив, що Юрій Богдан Жирів'янко, представник руху нових сил, змог хлопців, які були затримані в відділ поліції, звільнити, і вони зараз присутні тут. Від Шагінь і інших подій у нас вже напрацьована група адвокатів, які знають, як працювати з поліцією, з правоохоронними органами, як витягати, як правильно з ними спілкуватися. Тому за цей час у нас великий досвід цього. І безумовно, всі, хто були вчора затримані, незалежно від політичної приналежності, громадської приналежності, регіональної і так далі, ми прекрасно розуміємо, що вони не повинні знаходитися у в'язниці, і тому зробили все можливе. Приїхав адвокат, народний депутат Юрій Дерев'янко, також Семен Семенченко приїхав, потім Єгор, і хлопців позабирали. Тому маємо бути дуже, дуже чутливі до цих людей, тому що вони в авангарді. І не можна допустити, щоб їх позалякували, попересаджали. Що добавити? Добавлю, дивіться, що не знаю цю людину, Іваня, радий буду познайомитися. Дійсно, підійшов до мене, запропонував якусь допомогу, алгоритм дій, має людина досвід в організації таких заходів. Нас його немає, ми діємо так, як, приймаючи з вами поради, з українцями. А ви, знаєте, ви з Тячева, так? Так, я з Тячева, я Іван Малько. Ми тут не тому, що там такі наївні, ми не вірили, що люди не приїдуть. Ми прийшли, виконуємо свої обіцянки. Робимо заяви. Головне, що сьогодні тут відбувається. Вчора нас намагалися запросити парубій трьох чоловік на 6-ту годину. Нібито він це пояснює тим, що не чув нашої зранку заяви і ті всі сутички, які відбувалися. Тож не чув, так? Не чув, не чують вони народу, та й все. І йде на зустріч, він відкритий, троє чоловік, щоб зайшли туди. Дивіться, ми спочатку заявляли, що ми ні з ким не будемо кулуарно ні про що домовлятися. Якщо з нами хочуть говорити, нехай виходять сюди. Ми йому гарантували, що не будемо ніяким навіть моральний тиск на нього робити, щоб він почув наші вимоги.
Наша вимога одна – це відставка недовіри президенту України. Ми розуміємо, що в якимось чином він там не буде мати це голосування юридичних наслідків, але вони йшли на вибори, вони обіцяли нам програми, вони взяли на себе відповідальність. Сьогодні настав той час, щоб кожен депутат висловив свою позицію щодо до тої ситуації, яка відбувається. А що в Тячі трапилось? Ну, там всі знають нас, наші... Ну, в Тячі що трапилося? Трапилося те, що під час покладання квітів до пам'ятника Небесної Сотні один із наших активістів, Володимир Малько, мій брат, який, будучи на Майдані, волонтерів, він був на всіх цих заходах, на всіх маршах, і тут з першого дня в цьому наметовому містечку, приїхавши 18 числа з останнього марша в Києві, коли люди відкликнулися і прийшли сюди, стати на захист ветеранів, коли намагалися зачистити Майдан. Він дуже сподівався, що тих правоохоронців, бивших кортів, бивших беркутів, потрібно наказати, що вони дозволяють собі такі дії. Вони зранку випустили нас з табору, обшукавши, це було принизливо, да, це дійсно підсвідомо нервує. І скориставшися тим, що ми пішли допомогти на марш, який відбувався на площі Михайлівській, по-моєму, так? Ага. Ну, що нема нікого в таборі, вони прийшли, спробували зачистити це і забрали від хлопців власні амуніції. Ну і в Тячі ви зробили акцію з шини, і я так розумію, що основна вимога була відставка президента. І... Що було, приїхав чоловік додому, коротенько, я розумію, що забираю ваш час, ну що? Ні, просто мені вже батарея падає, все, я вже відключаюсь, так, кажіть. Добре, дивіться, що було в Тячі? Була вимога скликання депутатів позачергової сесії і висловлення недовіри президенту. Вони не відреагували, ми запалили шини, ми обіцяли це зробити. А далі, за порадами тих всіх, ми зрозуміли, що треба прийти сюди і ставити цю вимогу безпосередньо. То ми не хотіли розхитати Закарпатську область, бо почали. Я розумію, так. Все, дуже дякую. Да, дякую, дякую за вашу позицію. Я вибачаюсь, у мене зараз отрубиться інтернет і отрубиться система. Якщо ви тут десь поруч, приходьте до табору підтримати хлопців. Рух нових сіл теж підтримує всіх ребят з ДЕСІ. Ми тут знаходимося і будемо моніторити інформацію. Слава Україні!